Коли чоловік та син пішли на війну, їй довелося власноруч рятувати сімейний бізнес. І в час, коли малі підприємства зачинялися одні за одними, їй це вдалося. Тетяна Лугенець із Кропивницького – засновниця бренду «Чарвіш». Історія бізнесу почалася у 2014-му. На початку війни в родині вирішили – заощадження мають працювати. Ми якби гроші складали на одне, а почалася війна, інфляція дуже велика, і треба було їх просто кудись вкласти. Чоловік каже, давай купимо. Ну, ти ж мріяла. Разом з чоловіком Олександром орендували підвал, закупили обладнання та почали шити одяг. Так з'явився бренд «Чарвіш». А також головна його фішка – логотип з театром корифеїв. Містяни та іноземці охоче купували світшоти й футболки. Популярність «Чарвіш» ширилась Україною. А тоді почалася велика війна. Олександр вслід за сином Артемом пішов на фронт добровольцем. Попереду невідомість, бізнеси згортаються один за одним. Поки чоловіки на війні, Тетяна кинула всі сили на збереження сімейної справи і робочих місць. Порятунком стала ідея робити на одязі патріотичну вишивку та написи. Це спрацювало. Речі почали розкуповувати надзвичайно швидко. Ідея врятувала бізнес, але для розвитку потрібні були більші гроші. Родина вирішила податися на ветеранський грант, частину грантової програми «Власна справа». Це можливість для ветеранів та їхніх сімей отримати від 250 тисяч до 1 мільйону гривень на розвиток бізнесу. Каже, давай зробимо заявку, напишемо бізнес-план, подамо, можливо, спрацює. І все вдалося. Тетяна отримала від держави 350 тисяч гривень, що дало бізнесу нове дихання. «Чарвіш» закупили нове обладнання та запустили лінійку одягу з друкованими принтами. Ось такий нам малюнок з чорним вородом. Його неможливо зробити вишивкою. З таким от принтом скоро будемо робити. Тепер бізнес потужніше рухає економіку і заразом підтримує своїх власників-захисників. Незабаром Тетяна планує реалізувати ще одну ідею – принти з обличчями наших воїнів. Ми повинні їм дякувати, я кажу, на колінах стояти до кінця свого життя цим хлопцям.